Планується виконати роботи з реконструкції берегозахисних споруд, які знаходяться на балансі управління. Це дві бетонні площадки між буною 3 і 4 та буною 4 траверсом 1. Це територія від набережної, яку облаштувалась на теперішній час ТОВ НЕМО, і територія біля двох шарів. Це ділянка, яка на теперішній час не благоустроєна. На теперішній час планується її благоустроїти, зробити прогульний канал в єдиному архітектурному стилі, як це є біля дельфінарію. І скільки цієї роботи немає, поки предварительно? Предварительно немає, це за небюджетні кошти. Буде розроблено проєктна документація, буде получено дозвіл, буде реалізація.